Як було обіцяно, Буковелівська дорожня компанія ПБС почала ремонт дороги Ясіня-Чорна Тиса. Зараз бригади працюють у селищі Ясіня. Оскільки старий конструктив не відповідає несучій здатності, робітники реанімують основу дорожнього одягу, застосовуючи метод холодного ресайклінгу. Ця новітня технологія підсилення основи дозволить збільшити термін експлуатації автошляху в кілька разів. В селищі новій та якісній дорозі дуже раді. Та тебе все не подобало, слава Богу. Дав Боже здоров'ячко тим, хто це не придумав. Бо дійсно таке населений пункт, а дороги нема. Оце мені дуже все подобається. Була раніше як на полігоні десь, яма на ямі. Думаю, що дійдусь хоч до кінця Тиси. Хоч нарешті ж вже роблять дорогу, бо тут дороги не було такі зовсім ніякої. Дорогу по-любому треба, всюди потрібно, щоб була дорога. Дорожники розпочнуть підготовчі роботи до регенерації. Працюватимуть цілодобово, щоб встигнути завершити ремонт до початку фестивалю, де бере початок Тиса, який відбудеться 22 липня у селі Чорна Тиса, і популяризує місцеві звичаї і культуру. Спочатку розпушуємо старе дорожнє покриття, потім додаємо нового матеріалу. Усе це перемелюємо з цементом і додатковими компонентами. І таким чином утворюється бетонна основа. Саме ця основа дозволить збільшити термін експлуатації дороги в кілька разів. А зверху ми укладемо асфальтобетоном. Виділених коштів вистачить, аби капітально відремонтувати 1,5 кілометри дороги. При додатковому фінансуванні роботи продовжаться. За пропозицією ТОВ ПБС, основу автошляху також буде підсилено. Нагадаємо, ТОВ ПБС паралельно ремонтує дорогу Берегово, Бадалово, Вари, Боржава. Там відбувається фрезерування старого дорожнього покриття.